Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. У двох округах на Тернопільщині 100% члени Центральної комісії опрацювали електронні протоколи. Це 164-й округ із центром у Збаражі і 167-й із центром у Чорткові. За результатами голосування перемогли висуванці партії «Слуга народу» Ігор Васильєв і Володимир Гевко. Загалом результати депутатів-мажоритарників такі. У 163-му окрузі, що в Тернополі, опрацьовано понад 74% протоколів. Серед мажоритарників лідирує кандидат від «Слуги народу» Андрій Богданець. На другому місці – Максим Черкашин від політичної партії «Голос». На третьому – Степан Барна від «Європейської солідарності». Обирали виборці серед 21 кандидата. У 164-му окрузі із центром в Збаражі опрацьовано 100% протоколів. Там обрали депутатом Верховної Ради підприємця, члена громадського об'єднання «Автомайдан» Ігоря Васильєва. Йому 39 років, безпартійний, проживає у Тернополі. На вибори висунутий партією «Слуга народу». За нього проголосували понад 21% виборців. Всього в окрузі проголосували 88 072 особи. На другому місці – свободівець Михайло Головко. І на третьому – представник «Батьківщини» Вадим Боярський. У 165-му окрузі із центром в Зборові опрацьовано майже 97% протоколів. Серед мажоритарників лідирує самовисуванець Іван Чайківський, другий – Тарас Юрик із «Європейської солідарності» і третій – Володимир Кисілевич від «Слуги народу». У 166-му окрузі опрацьовано понад 77% протоколів. Серед мажоритарників лідирує самовисуванець Микола Люшняк. На другому місці – Ігор Сополь від «Слуги народу» і самовисуванка Алла Стечишин на третьому місці. У 167-му окрузі серед мажоритарників обрали кандидата від партії «Слуга народу» Володимира Гевка. Він директор товариства «Навчально-консалтингова компанія «Профіцентр», безпартійний, проживає у Тернополі, висунутий партією «Слуга народу». Йому 43 роки, за нього проголосували понад 22% виборців. Всього в окрузі проголосували 76 634 особи. На другому і третьому місцях йшли Володимир Шматько від політичної партії «Сила людей» та Алла Квач від «Голосу». У всіх округах Тернопільщини лідирує партія «Слуга народу», повідомили голови цих окружних виборчих комісій. І на 17 годину в Україні опрацьовано майже 71% електронних протоколів, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Попередні результати такі. Більше 5% голосів набрали партія «Слуга народу», опозиційна платформа «За життя», партія «Європейська солідарність», партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і партія «Голос». За результатами національного екзит-полу, яким опитано 11 629 виборців на 300 дільницях, ці ж партії проходять у парламент. Якщо голоси за партійними списками розподіляться точно так, як свідчать результати екзит-полів, то кількість депутатів від партії у парламенті може бути такою. Партія «Слуга народу» – 127, опозиційна платформа «За життя» – 33, Європейська солідарність – 25, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 21 депутат і партія «Голос» – 19. Партії поділять між собою 225 місць у парламенті, друга половина ради – мажоритарники, їх буде 199. Ця виборча кампанія рекордна за кількістю незаконної агітації. Про це під час брифінгу сказав голова Комітету виборців України Олексій Кошель. За оцінкою спостерігачів комітету, найбільше матеріалів незаконної агітації було поширено від «Слуги народу» та опозиційної платформи «За життя», а також опозиційного блоку. Окрім цього, Олексій Кошель назвав ще одні проблеми позачергових парламентських виборів. Ми відзначаємо кілька ключових проблемних моментів. Насамперед, це незаконна агітація як в день тиші, так і в день виборів. Друге, це низка проблем, пов'язаних із роботою дільничних виборчих комісій і окружних комісій. Це низка традиційних уже проблем. І третє, це факти підкупу виборців. 7 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства отримали поліцейські після закриття виборчих дільниць. Про це нам повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета під час прес-конференції у Тернопільському прес-клубі. Також про можливі порушення, які зафіксували спостерігачі під час підрахунку голосів, розповіли члени громадських організацій «Нівроку», Центр суспільних досліджень «Поліс» і громадянської мережі «Опора».
Спостерігачі громадянської мережі «Опора» двічі викликали поліцію на засідання окружної виборчої комісії номер 166, каже координаторка спостереження «Опори» Ольга Галушка. На засіданні окружної виборчої комісії номер 166, нагадаю, це безперервне засідання, яке розпочалося 21 липня о 20-й годині. Вже ближче до ранку спостерігач «Опори» зафіксував, що в будівлі, де знаходиться ця ОВК, в одному із приміщень члени дільничних виборчих комісій проводили чи то запис, чи то виправлення в бланках протоколів про підрахунки голосів. Оскільки нам невідомо, які саме вони дії вчиняли, але, на нашу думку, тут і ознаки правопорушення, ми звернулися в правоохоронні органи для того, щоб вони з'ясували усі обставини та, якщо є склад злочину чи правопорушення, склали відповідний протокол. Представник від творчого об'єднання «Нівроку» Олександр Домбровський розповідає, спостерігачі зафіксували можливі порушення у ніч підрахунку голосів на 164-му виборчому окрузі. Три випадки було нашими спостерігачами конкретно зафіксовано, коли члени дільничних комісій мали при собі печатки. Мали при собі печатки, і, як уже поліція повідомляла, намагалися якісь робити виправлення. Ну, наголошую, законом заборонено вивозити печатку з виборчої дільниці. Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик повідомив, що не зафіксував порушень, які би вплинули на результати виборів. Фіксувалися деякі певні процедурні порушення, вони були незначними щодо процесу запаковування тих чи інших документів, щодо процесу взагалі підрахунку голосів, так? Тобто були до нас там звернення, навіть до наших спостерігачів, щодо тих ситуацій, які що вписувати в графі предмети, що таке предмети, так? От, були такі питання там щодо бюлетенів, які не підлягають врахуванню. От, тобто говорить про те, що десь члени дільничних виборчих комісій, можливо, потрібно було більше попрацювати щодо підготовки. Поліцейські склали 7 адміністративних протоколів про можливі порушення під час засідань окружних виборчих комісій номер 164 і 166, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Йде мова про ДВК з Кременецького району, голова комісії, де в туалеті нібито, на думку представників одного з кандидатів, вносила зміни до протоколу. Насправді, коли розібралася, вона просто була перша зала комісії, десь не знала, як писати порядок, скажімо так, чисто технічна помилка. І тому, щоб не забути, вона олівцем собі вносила, записувала ті зміни, які сказали їй на ОВК, і вони потім згодом мали повернутися відповідно на свої ДВК, переписати цей, внести уточнення в цей протокол, підписати і знову приїхати на ДВК. Що вони, до речі, вже і зробили, зараз успішно вже здалися. У двох інших випадках, де депутат обласної ради також помітив, нібито вносяться зміни. В тих таких двох випадках також інформація не підтвердилася, також була технічна помилка. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини. У дорожньо-транспортній пригоді в Кременці травмувалися двоє людей. Це пасажири ЗАЗ «Таврія», яка на перехресті зіткнулася з вантажівкою «ГАЗ». Аварія сталася о 8 ранку, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, водій вантажівки порушив правила проїзду перехрест і не пропустив легківку, яка рухалася головною дорогою. У 45-річної жінки закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, перелом лівої ключиці, перелом ребер справа, травма живота, забій шийного відділу. У 15-річного хлопця закрита черепно-мозкова травма, забійна рана лобної ділянки, перелом колінного суглобу. Їх доправили до Кременецької районної лікарні. Про це повідомив диспетчер Кременецької швидкої Валерій Скалій. Також сьогодні в Тернополі на перетині вулиць Бараська, Лановецька і провулку Галицький зіткнулися іномарка і таксі. Водій Toyota Corolla, виїжджаючи з провулку Галицького на головну дорогу на вулицю Збараську, не пропустив таксі «Ланос». Внаслідок зіткнення автівок травмувалась пасажирка таксі. Жінка звернулася до лікарні. Водії обох автомобілів були тверезі, повідомив Сергій Крета. Обидві автопригоди внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Стаття передбачає покарання у вигляді штрафу від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до
до 2 років, або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років, повідомив Сергій Крета. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться у підсумковому випуску о 19-й годині. Залишайтеся із нами, аби не пропустити.